Першокласники і десятикласники області розпочинають навчальний рік з одним підручником, і то не всі. Чому так? І як відсутність посібників позначиться на навчальному процесі? Про це нині у темі дня говоримо з заступником начальника управління, начальником відділу загальної, середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації Валентиною Блажеєвською. Вітаю вас. Дякую. Добрий вечір вам, шановні глядачі. Для вас у студії наживо працюють ведуча Олена Киміняш із сурдоперекладачем Оксаною Фіновською. Долучайтесь до розмови. Пані Валентино, у Міносвіти визнають, що першим, п'ятим і десятим класам бракує підручників. Чому саме цим класам? Ну, дозвольте насамперед привітати усіх освітян із початком нового навчального року, побажати їм здоров'я, добра, натхнення. Зрозуміло, здійснення усіх мрій, які мріють дійсно працювати в новій українській школі і перебудуватися так, щоб нашим учням було цікаво навчатися, працювати і педагогічним працівникам. Все самого їм найкращого. Зрозуміло, чому бракує, тому що дійсно, якщо подивитись на забезпеченість п'ятих класів, більш-менш уже у більшості підручниками забезпечені. Немає тільки підручників зовсім для п'ятого класу історії, вступу до історії і англійської мови для загальноосвітніх закладів. А ми поговоримо детальніше пізніше, які саме підручники. А зараз скажіть, будь ласка, чому саме ці класи? Чому перші, п'яті і десяті? Чому перші, п'яті і десяті? Тому що йдуть нові державні стандарти для перших класів, тому і нові програми, і нові підручники. Для п'ятих класів також нові програми, де внесено зміни до навчальних матеріалів і, зрозуміло, нова версія підручників. Десяті класи – це профільні класи і нові навчальні плани, нові програми і потрібно, зрозуміло, нову версію підручників. Тому саме якраз у цих класах, у цьому році, це близько 18 мільйонів по Україні підручників мало бути видруковано. Це в 2,5 рази більше, ніж попередні роки друкувалося. Тому і є якісь певні проблеми, які є, вирішуються на рівні держави. Зрозуміло. Яка ситуація із забезпеченням трьома згаданими лінійками підручників у школах обласного центру? Ми поцікавились у методиста міського департаменту освіти і науки Наталії Петрук. Давайте послухаємо. І станом на 3 вересня наші першокласники забезпечені на 8,4% підручниками. Надійшов один із авторів підручника букваря, тому очікуємо 4 автори. П'ятикласники забезпечені новими перевиданими підручниками на 61%. Є вже такі повністю підручники з таких предметів, як українська література, природознавство, основи здоров'я. Не вистачає одного з авторів української мови, одного з авторів англійської мови, одного з авторів німецької мови. Крім того, підручники для п'ятокласів з історії і з інформатики – це зовсім нові підручники. Так як змінилася саме з цих предметів, змінилася програма, їх поки що не надійшов жодних авторів, які замовляли заклади освіти міста Хмельницького. Що стосується 10 класу, то надійшов тільки підручник з фізики. Рівень стандарт і профільний рівень, і цими підручниками забезпечені всього-навсього тільки два навчальних заклади – це ліцей 17 і НВО номер 5. Пані Валентино, чи така ж ситуація у школах області? Хочу пояснити трошки за того, що було право вибору авторів підручників, і тому може бути різна ситуація і в містах, і в районах, в залежності від того, якого автора вибрали. Якщо цей автор... Право вибору, тобто це вчителі вибирали авторів підручників? Кожен мав право, були електронні версії, і відповідно кожен вчитель мав право. Зрозуміло, дивилися, які попередні були автори, чи є продовження зазначених, але в основному старалися кожен вчитель вибрати свій підручник, який йому подобається. Взагалі, десь так по районах і по містах десь було по 3-4 версії підручників. І тому, якщо ця версія підручників прийшла, то, можливо, у одних із громад може бути, що і 100% забезпечення фізики, наприклад, в 10 класі. У місті Хмельницькому це недостатньо, тому що тільки забезпечили, як бачите, два заклади. Тому якраз і порівняти з іншими громадами, яка забезпеченість, неможливо
повністю, тому що в залежності від того, яких скільки авторів було підручників. А чи не було затримки за вчителями на етапі визначення авторів? От на Хмельниччині взагалі, коли визначили? Взагалі була трошки проблема. У нас був березень, квітень, травень місяць, в залежності від того, який клас, в який період визначалися підручники, де вони виставлялися електронні версії. І зрозуміло, десь якісь певні були і з педагогічними працівниками, де до допрацювання. Але в загальному можу сказати, що великих таких проблем не було, тому що це вже не перший рік право надається вчителю вибирати підручники. Тому в більшості область справилася в загальному в терміни, строки, які є, і були виставлені Міністерством освіти, тому проблем з тим, як правильно вибрати, не було в області. Затримка не за вчителями. Затримка не за вчителями. Основні такі версії, це які проблеми, які це виставляє Міністерство освіти. Це перше, тому що були судові рішення про те, що не всі погодилися із тими, які підручники були вибрані, і видавництво, ті, хто був зазначені підручники готував, не завжди погодився із тим, як проведено тендер. Видавництва наші не готові до такої масової кількості підручників. Це саме найбільше такими є проблемами, які є в тому, що неможливо вчасно доставити підручників до закладів. І все ж таки на Хмельниччині ми почули в відсотках, як у місті Хмельницькому, а в області. Як у відсотках можна визначити, наскільки загалом так, забезпечені якщо, і які класи? Так, якщо подивимося по кількості учнів перших класів, їх десь у межах 14,3 тисячі. Хочу порадувати тим, що показник збільшується щорічно на 1000-1500. В більшості це учні, це йдуть перший клас, більше дітей, це в міській місцевості, але ріст є учнів у перші класи. Зрозуміло, якщо отримали в межах 6,8 тисячі букварів, то зрозуміло, у того букваря по номеру всього забезпечено 44% учнів, а 66% ще чекають, які мають бути забезпечені. Якщо подивитись на фізику забезпечення, то автора, якого вибрали, він забезпечений всього-навсього на 32% в загальному по області, а 68% ще потребує. Всіх інших підручників ні в першому, ні в 10 класі немає, ні в місті Хмельницькому, ні в інших містах і районах, і громадах. Зрозуміло. Ви зауважили, що у п'ятикласників краща ситуація, ну і підручники у них в основному передруковуються. Тобто вони можуть користуватися, от нехай пошарпаними, але старими, доки додруковуються? Зрозуміло. Ну, крім того, що дійсно можна користуватися тими підручниками, які минулих років, і можна брати матеріал вчителю і в п'ятих, і, можливо, і в десятих класах, де є, якщо є теми у старих підручниках, можна користуватися. Але сьогодні, йдучи на передачу, я перевірила безпосередньо на сайті Міністерства освіти, як можна працювати з електронним підручником, чи є доступ до усіх підручників перших класів, п'ятих класів, десятих класів є доступ до електронних підручників на сайті Міністерства освіти. Треба зайти на сайт Міністерства освіти, головна, вибрати освіта, в освіті вибрати повну загальну середню освіту і перейти до підручників. Тому електронні версії доступні усіх авторів. Якщо їх є і 6, і 7, і 8, наприклад, букварів, то можна вибрати тому, з яким автором буде працювати вчитель, можна користуватися. Зрозуміло, більше рекомендує Міністерство освіти для 10 класів, щоб вони, учні, могли користуватися електронними версіями. Для цього потрібно створити умови у закладі, тому що кожен має бачити його, в нетбук має бути, інтернет має бути, тому не завжди є такі умови. Тому ми працюємо над тим, щоб створити якісні умови і для старшої профільної школи. Але зрозуміло вчителю, що для перших, що для п'ятих, що для десятих класів, версія електронна доступна всім. І в тому числі не тільки педагогічні працівники, будь-хто, вдома учень, батьки, навіть і самі засоби масової інформації можуть перевірити, що дійсно це їй доступ. А роз'ясніть, будь ласка, яким чином друкуються підручники? За авторами? От одного автора видали, розподілили, чи якось по-іншому?
Ну, я ж, скільки я сказала на перших порах, що були судові ще рішення. І тому, поки не було встановлено повністю, якщо було, не було проблем, з тим і починали друкувати той підручник. Якщо ще продовжується за певним підручником і судові рішення, то, зрозуміло, розпочати їх друкувати не зможуть. Ну, і залежно від того, які видавництва, які взяли зазначені підручники друкувати. І от коли департамент отримує підручники, за яким принципом ви їх розподіляєте? Як тільки приходять підручники у департамент, ми зразу терміново повідомляємо всі органи управління освітою, і вони приїжджають для отримання безпосередньо у кожен район, громаду, місто і розподіляють безпосередньо вже по закладах. Затримки з тим, що затрималися чи не бажають приїхати, у нас немає. А чи можна визначити, от в якому районі області відсоток забезпечення підручниками на сьогодні найвищий, а в якому найгірший? Якщо подивитися в загаль по п'ятих класах, то можемо сказати, що там, де 100%, там всі забезпечені. А це все залежить від автора, як я попередньо говорила. Якщо автор прийшов, значить він вже може бути забезпечений і в районі на 100%. Якщо ще автора немає, то може бути, що і 0% взагалі у районі чи громаді. Як такої інформації на даний час у мене немає, бо тому що право вибирати автора підручника самостійно, і ніхто не мав права, ні департамент, ні відділ освіти, вказувати вчителю, який підручник вибирати. Тому є ситуація така, яку ми не можемо проконтролювати, але відповідно до тих вимог, які вони поставили, які мають бути підручники, вони поступово будуть завезені. Ми говоримо зараз про перші, п'яті, десяті класи, а що до решти? Вони повністю забезпечені підручниками? Так. Трошки є проблема, по правді сказати, з підручниками 11 класу для профільної, які вже виходять за старою програмою, і їх вже друкувати ніхто не буде, тому що є, немає потреби, і вже використовують електронні версії, і старі версії, які є підручники щодо профільності. Є додаткові замовлення. Ось, наприклад, спілкуючись із тим, хто відповідає за забезпечення з підручниками, на середній класі є додаткові в місті Хмельницький. Збільшився контингент, і є потреба в додатковому. Вони вже я зараз перепрошую, бачу, режисер вже дає картинку. Це Міносвіти на своєму сайті розмістило трансформацію плану щодо друку та доставки підручників. Бачимо, що п'яті класи мають отримати до кінця вересня, а мали ще в липні. Перші класи замість серпня мають отримати до кінця жовтня, а десяті – в листопаді. Доки підручники друкуються, в освітні програми якісь корективи вносяться? Ні. Не будуть вноситися, навчальні програми не будуть, вони мають виконуватися. Кожен навчальний заклад має свою освітню програму, де що має забезпечити відповідно до чинного законодавства. Але якщо подивитися по кожному класу, якщо подивитися перші класи, перший місяць – це адаптаційний період. І Міністерством освіти видано наказ 923 20.08.2018 року про методичні рекомендації саме адаптаційного періоду у першому класі нової української школи. І якщо кожному це доступно, знову хочу сказати, навіть і батьки можуть подивитися, повністю матеріал по кожному дню, по тижню, тема тижня – тема кожного дня і якраз в інтегрованому варіанті проведення уроків і весь повністю матеріал для вчителя готовий. Тим більше електронні підручники також є. І матеріал з електронного підручника вчитель початкових класів може використовувати. У нас кожен вчитель, який працює у першому класі, пройшов сертифікацію, пройшов навчання і він може користуватися комп'ютерною технікою, тим більше інтернетом, який необхідні для нього. А чи в усіх школах області, навіть у найвіддаленіших, є інтернет? Зрозуміло, в більшості є. Трошки є проблеми в тому, що він не якісний завжди. Але багато дуже наочних посівних, дидактичних посівних, і додаткові кошти були виділені з державного бюджету субвенції на забезпечення дидактичних матеріалів комп'ютерною технікою. Дуже багато є вже таких програмного забезпечення, де наочні посівники можна використовувати безпосередньо вже органи місцевого самоврядування як програмне забезпечення. Тому виходять із різних ситуацій, і я думаю, що якихось проблем щодо забезпечення ось перший місяць, вересень місяць для першого класу,
не буде зовсім. Тому що я школяр тема, а якщо я школяр, то що це має бути? Що таке школа, як себе поводити у школі, які є приміщення, як ними правильно користуватися. І ну, разом з тим це може, і це можна обійтися навіть без підручників, в тому числі інтегруючи це із математикою, із природознавством, із основою здоров'я і фізичної культури. Тому немає проблем і дуже гарний методичний посібник, і кожному вчителю це велика допомога. Якщо візьмемо по п'ятих класах, зрозуміло, у більшості підручників це є забезпечені, бо я вже сказала, є проблема тільки ступ історії, англійська мова, німецька мова спеціалізовані, це зовсім їх немає. Є проблеми з російською, польською мовою, де як мови навчання, ще не мало підручників, там невелика кількість, де по 20-30 підручників, думаю, що вони швидко вже і поступлять. Але є, які забезпечені на основному підручники від 30 до 50%, які є забезпеченість. Тому педагогічні працівники знову використовують електронні версії насамперед. Старі підручники, які є, і теми їм відповідають, матеріали можуть використовувати. Ну і зрозуміло, якщо вже є забезпеченість хоча б на 50% у закладі певного автора, то можна поділитися і використати хоча б один підручник на парту. Які рекомендації надає департамент освіти тим школам? Ну, зауважу, одразу ви відповіли, що інтернет є в більшості, тобто є і меншість. Так. Які рекомендації департамент надає тим школам, в яких або немає інтернету, і, ну, відповідно, якщо в школі немає, то і у учнів далеко. Зрозуміло, всі органи місцевого самоврядування старалися по можливості, там, де будуть перші класи, забезпечити. Тому і виникла в нас і певна проблема перед початком навчального року щодо оптимізації закладів. Тому що якщо немає забезпечити умов для першого класу, зрозуміло, неможливо і запустити нову українську школу. Тому багато в нас є закладів, які перейшли у філії, і тільки залишилася початкова школа, і все вкладено у органи місцевого самоврядування, щоб забезпечити цей інтернет у філіях. Ті початкові школи, які залишилися як окремі або в певних ступенях, другий чи третій ступені ще забезпечується. Якщо є друга, третя ступінь, то інтернет там в кожній школі є. Єдине, що якщо залишилися якісь початкові школи, це одиничні випадки, зрозуміло, тут вже покладається повністю на вчителя. Він має мати дидактичний матеріал, він доступ взагалі в населеному пункті є, зрозуміло, буде і в загальному по школі він також буде доступ до інтернету. А от за умови, що інтернет є скрізь, чи можна вважати електронні версії підручників повною альтернативою паперовим? Поки що на даний час ми не можемо цього забезпечити, бо крім того, що є... Ну, а чи можна взагалі вважати, що дійсно електронні версії можуть з часом замінити? Ну, взагалі-то Міністерство освіти ставить питання про поки що про експеримент провадження електронних підручників. Планується 18-21 рік протягом 3 років запровадити в певних школах. Це на конкурсній основі. Буде визначено 100 шкіл десь приблизно по Україні, у яких є, крім того, що є вчитель, який може працювати, є повністю забезпечено інтернет, Wi-Fi, це устаткування інформаційне, з яким можна буде працювати. І для цього, зрозуміло, для кожного учня має бути. Тому не кожна школа зможе так от повністю забезпечити. Зрозуміло, не всі підручники будуть зразу, будуть визначені поетапно, по роках. Можна це також на сайті Міністерства освіти дізнатися кожному, які підручники будуть поступово вводитися на експеримент, які вже більш готові. І буде в тому, що як пройде добре зазначений підручник, буде підготовлений, і поступово будуть, якщо буде забезпечено заклад, переходити на електронні версії. Це необхідність є, тому що у світі, в багатьох країнах, замість паперового варіанту, це є ефективність використання коштів, тому що не кожного разу потрібне. Але поки що, на жаль, я так і кажу, що в нашій Україні ще немає таких закладів. В нас в області, не можу сказати в Україні, а в області ще трохи важкувато, що знайти такі заклади, де повністю можна забезпечити, що вчитель сідає і працює разом з учнями на електронному підручнику. А чи є серед шкіл охочі податися для участі в цьому експерименті?
Поки що ще не оголошений конкурс, тому ми не знаємо. Але взагалі-то він вже десь в вересні місяці буде оголошуватися конкурс, і ми будемо пропонувати закладам, який предмет там. Вперше йде у нас предмет з основи «Я у світі», якщо є обладнаний навчальне приміщення, якщо є вчитель і може працювати, можемо використовувати. Ну, це справа добровільна. Це так? Справа добровільна і ще буде на конкурсній основі, щоб повністю було все забезпечено. Зрозуміло. Про плюси і мінуси паперових і електронних підручників з точки зору психолога розповіла Наталія Ханецька. Якщо говорити про початкову школу і про навчання, зокрема, то звичайно, що друковані варіанти набагато зручніше, набагато можливості їх роздивитись, відчути, да, включити у ці всі канали сприйняття. Тобто ми і на дотик, і на зір, і навіть на запах, якщо це новенькі книжки. І дитина може в будь-який момент перегорнути попередній матеріал, подивитись на наступний, роздивитись картинки. Тобто це цілий ритуал навчання з такою книжкою. Якщо говорити про старшу школу, то ну, мінус в тому, що ці книжки вони дуже тяжкі. Їх дуже багато, до 17 предметів доходить у однієї дитини. Вони носять по 8 підручників щораз в портфелі, і це дуже тяжко. Можливо, як варіант, електронний може бути для навчання, але електронний варіант все ж таки і псує більше зір, і не така зручність в гортанні сторінок. Плюс, коли вчителька каже, зверніться до попереднього уроку, це треба шукати. І найголовніше, про що говорять психологи, от в такому варіанті, якщо ми читаємо книжку, наприклад, це книжка якесь літературне, да? От, до речі, літературне читання. І якщо дитина читає книжку все підряд, вона розуміє, наприклад, я зараз десь на середині книжки. Вона легко орієнтується, де вона. Вона може, вона включається процеси пам'яті, де вона може згадати, ага, це було в зверху сторіночки там, чи в кінці сторіночки. І допомагає оці ще візуальна пам'ять, да? От пам'ять на дотик. А коли я читаю в електронному варіанті джерело, то я не орієнтуюся. Тусь, де я, посередині книжки, в кінці книжки, пошук займає дуже багато. Ми почули думку психолога, а ви як педагог, з чим погоджуєтеся? Хочу сказати, що навіть безпосередньо в департаменті освіти у нас кожен працює по-різному. Якщо молодші, то більше їм працювати краще із комп'ютером. І електронні версії, і швидко друкувати, і використовувати. Ті, які старші, наприклад, мені, так, як і психолог пояснила, мені зручніше працювати спочатку в паперовому варіанті, а потім викладати це вже в електронний варіант. Тому, зрозуміло, залежить від психіки кожної дитини, від того, як вона підготовлена і як вона часто користується зазначеними засобами, чи є в неї доступ удома. Тому що в багатьох зараз, особливо дітей у міській місцевості, та в сільській місцевості, діти мають свої ноутбуки, мають комп'ютери і мають право спілкуватися, і їм зручніше користуватися із комп'ютером. Так ми знаємо добре і своїх дітей особистих, і інших, і дітей молодшого віку, де дуже швидко вони працюють. Але зрозуміло, що десь якийсь певний є ризик в тому, що і за здоров'ям, тому що треба вчити дітей не просто користуватися підручником, а ще, зрозуміло, треба всі правила техніки безпеки, збереження здоров'я, яким чином працювати, як краще, як з ним користуватися, щоб лишній раз також не втратити чи зір, чи і навіть і осанка, яка потім діти захоплюються так, що потім забувають, що їм треба краще би порухатися було. Тому є різні, можна сказати, що є різні версії, і якщо б ми питалися дітей, учнів старшої школи, то вони зрозуміло би більше були за електронні. Тому стоїть питання саме за електронні підручники, поки що рекомендується для 10 класів, що вони можуть його використовувати. Але й паперовий варіант ще поки що у нас не відмінений. І я так думаю, що він ще довго буде. Ну, ситуація із нестачею підручників, нехай не така масштабна, як цьогоріч, але з року в рік частково повторюється. А чи можуть місцеві департаменти освіти якимось чином впливати на процес, запобігти оцим затримкам? Ні, це є кошти державні, субвенція державна, замовлення державне, і десь щось іншого видрукувати ми не можемо і не маємо права його закупити. Навіть якщо ми уважно слухали інтерв'ю Лілії Гриневич, вона і застерігала і батьків, і педагогічних працівників, що ні в якому разі педагогічним працівникам не говорити, щоб батьки купляли підручники,
А батьків застерігали, що не треба поспішати. Є усі матеріали і можна працювати поки що. Або старий підручник використовувати, або електронний варіант, або в першому класі взагалі можна перший місяць працювати і без підручника. Все, час нашого ефіру добігає кінця. Я дякую вам, що завітали. А у зв'язку із порушенням термінів друку підручників Міносвіти планує реорганізувати відповідальну установу. Наразі це Інститут модернізації з місту освіти. Про це заявила міністр Лілія Гриневич на засіданні уряду. Чи зміниться ситуацію, побачимо вже в наступному навчальному році. А на початку цього, упродовж тижня, у темі дня, будемо говорити про освітній процес у різних його проявах. А на сьогодні це все. Всім дякую за увагу.